перебуваючи на посаді міністра інфраструктури в уряді Яценюка, ми отримали «Укравтодор» з заборгованістю зарплати за 3 місяці. На казначейських рахунках було 108 тисяч гривнів. І пам'ятаю, тоді бюджетом 2014 року на ремонт доріг нам було надано лише 3 мільярди. Тому по-білому заздрю нинішньому міністру пану Омеляну, який врешті-решт отримав 19 мільярдів гривень, які буде направлено на ремонти доріг. Можу сказати, що левова частка цих надходжень – це результат роботи попереднього уряду Яценюка. Нагадую про бюджетну децентралізацію, яка була впроваджена, і 5% від акцизу на паливо і на тютюн, і на горілчані вибори, вони лишаються в місцевому бюджеті для ремонту доріг. Потім, нагадую, що це є результатом політики, яку розпочав і Арсеній Петрович, і пані Яресько, це реструктуризація зовнішнього боргу. І ми знаємо, що минулого тижня була завершена реструктуризація зовнішнього боргу, зокрема, це в частині розстрочки виплат «Укравтодору». Тобто 19 мільярдів гривень – це реальні кошти, які можуть піти на ремонти доріг. Я є депутатом-мажоритарщиком від Чернівецької області. І можу сказати, що урядом Яценюка було впроваджено експеримент. Це 4 області приймають в ньому участь. Одеса, Львів, Волинь і Чернівці. Стосовно надходжень, понадпланових надходжень від діяльності митниці, у бюджет Чернівецької області на ремонти доріг вже закумульовано 200 мільйонів гривень. Це величезні кошти для нашої області. Тому погода нормально, свята вже пройшли, треба братися до роботи, якнайшвидше ліквідовувати. Тому що ямковість і розпочали капітальний ремонт, тому що стан доріг, ну, скажу так, м'яко кажучи, незадовільний.